Засновник комп'ютерної корпорації Microsoft Білл Гейтс більше не найбагатша людина планети. Його обійшов засновник інтернет-компанії Amazon Джефф Безос. Він випереджає Гейтса на 500 мільйонів доларів. Загалом статки Безоса становлять майже 91 мільярд доларів. Окрім інтернет-сервісу Amazon, бізнесмен також володіє аерокосмічною компанією, яка займається космічним туризмом і видавничим домом The Washington Post.